Окупанти вдарили сьогодні в день по Миколаєву. У місті пролунали два вибухи з інтервалом в кілька хвилин. Їх було чутно в усіх районах міста. В результаті над містом здійнявся чорний дим. Про наслідки влучання розпитаємо Віталія Кіма, голову Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня. Дійсно, з двома балістичними ракетами було атаковане місто. Цілились вони в критичну інфраструктуру. Поруч були люди, приватні домівки. Зараз місто, комунальні служби відпрацьовують по постраждалим об'єктам, тобто там фанера, такі речі. Дві людини, дві жінки отримали легкі поранення, посікло їх там, надали допомогу амбулаторно. Тобто я хочу подякувати поліції, тому що вона оперативна була на місці між прильотами, вони майже там з інтервалом, як не пам'ятаю, 5 чи 10 хвилин були. І вони встигли людей там відвести, цивільних, і обійшлося без жертв. Тому поліція відпрацювала дуже оперативно, попри те, що тривога не знімалася. Тому ситуація така, а по пошкодженням я зараз хочу, скажімо так, поговорити детальніше там по цій ситуації, що можна казати, що не можна. В принципі, в нас все без змін. Вони зруйнували дійсно там якісь там будівлі та шматок обладнання. Я не знаю, який це буде вплив, і не знаю там, ну, розумію, що це критична інфраструктура, вони то били навмисно. Але на зараз детальну інформацію я не дам, хочу її, скажімо так, не те, що погодити, а обговорити, як це буде правильно для того, щоб не зашкодити. Уточніть, будь ласка, другий удар був в те ж саме місце? 50 метрів від того місця, скажімо так. Об'єкт один і той самий. Чи маєте інформацію, в якому стані потерпілі? Так, відпустили додому, тобто все добре. Обійшлося, так, то вдалося відвести людей. І якщо б там поліція не виводила людей, там вони в укриття по цьому об'єкту, було б гірше. Тому обійшлося. Скажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація загалом в Миколаївській області? Чим і які населені пункти обстрілює ворог? Коцурубська, Чаківська громада продовжує обстрілюватися щодня. Там, не пам'ятаю, 15 було обстрілів за цю добу. Ракетами не так часто. Місто прямо відвикло від, скажімо так, потужних вибухів. Ми ще стоїмо на двох річках, воно в нас гучніше, ніж там в інших містах, і тому вибухи ці чули всі містяни і гадали, що це десь поруч. Але це критична інфраструктура, вони намагалися туди попасти. Повторюсь, ситуація стабільна, люди живуть, день ментального здоров'я, залишаються спокійними та врівноваженими. Мені дуже подобається ваш оптимізм. Пане Віталію, скажіть, будь ласка, чи вдається відновлювати пошкоджені внаслідок обстрілів будинки? Яку допомогу отримують жителі області? Безліч програм державних і недержавних. Я біг до вас, запізнювався, тому що ще один партнер, там бізнес, скажімо так, бізнес планується відкривати великий в місті Миколаєва. Вони заходять разом з соціальними програмами і саме концентруються на ремонті будівель, не відновленню, там реконструкція чи будівлі, а саме ремонту багатоквартирних будинків. Тому зараз ми будемо відпрацьовувати і цей напрямок додатково, який я не міг покрити там державним бюджетом чи обласним бюджетом чи місцевим. З 16 тисяч об'єктів ми відновили 32%, скажімо так, на зараз вже. Тому роботи ще багато, але багато зроблено. І наостанок не можу вас не спитати, як триває підготовка до зими? Чи готова ваша область до проходження опалювального сезону та ймовірних блекаутів? Готова до блекаутів, готова до опалювального сезону. Після прильотів зараз будемо розбиратися, наскільки ми досі готові. Дякую вам дуже, пане Віталію, за цю розмову. За те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Гарного дня. Нагадаю, це був Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації.